Сьогодні щасливі батьки вже забирають свою Даринку додому. А ще декілька тижнів тому за її життя кожного дня боролись лікарі Львівської обласної лікарні. Дівчинка народилась передчасно з вагою 1200 грамів. У свої 8 місяців життя вона стала найменшою пацієнткою з коронавірусом. Та попри таку складну ситуацію, сім'я Терлецьких ні на мить не сумнівалась, що їхня дитина буде з ними. Даринка, ти додому їдеш? Їдеш додому, до нас. Всі сестрички, братики чекають, так. Даринка буде вдома, буде рости. Коли прокинулась першим ділом, я спиталася за донечку і сказали, що вона жива, що вона в реанімації. А потім мені вже передали, кажу, блокнот, і я вже тоді спілкувалася так. І я написала записку, що все буде добре. Після пережитого татові Даринки важко підібрати слова, адже сльози радості переповнюють. Не так давно за здоров'я та життя мами п'ятьох дітей та дружини священика Катерини Терлецької вболівали тисячі людей. Коронавірус, який вона підхопила на 7-му місяці вагітності, дав серйозні ускладнення. Майже 95% її легень були уражені. Коли вже було зрозуміло, що пологовий будинок – це не та установа, де можна справитися з таким складним випадком, жінка була переведена у відділення інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги в дуже важкому складному стані, нестабільному, і було прийнято рішення про ургентне родорозрішення шляхом кесарського розтину. І в дитинки був підтверджений COVID-19, на що ми зразу було, вона зразу була ізольована в окрему палату і до неї відносилися як до пацієнтки, яка має хворобу COVID-19. Крихітка в дуже важкому стані одразу була підключена до апарату штучної вентиляції легень. І так само, як її мама, всіма силами трималась за життя. 16 складних днів тяжкої роботи багатьох людей, слава Богу, дозволили зняти нам Даринку з апарату штучного дихання. Вона почала самостійно активніше дихати, почала краще, стабільніше втримувати всі життєві свої функції і, відповідно, почала перетравлювати їжу. Дитинка набрала вагу, вона сьогодні важить 2 кілограми 800 грам. Вона сама дихає, має добрий апетит. Лікарям швидкої допомоги вдалося вилікувати Катерину, а лікарям обласної лікарні – виходити Даринку. Відтак мама за своєю донечкою вже змогла прийти сама. Коли вже мама змогла прийти до дитини, повірте, це було для нас свято, не тільки для мами, і для нас. Це було диво, і от друге диво, що так само вижила наша донечка, і що вона до нас повертається. Надіємося, що у нас все буде добре, що ми навчимося разом жити, бо вона зараз в таких штучних, тепличних умовах, а приїде до домашнього і затишку, і дитячих криків. Маленьку Даринку вдома з нетерпінням чекають братики і сестрички. Зараз дівчинка здорова і разом з мамою перебуватиме під наглядом лікарів. Ірина Цвігун, Любомир Чайка, «Правда тут Львів».